Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині, найближчих 50 хвилин, ми говоритимемо про розвиток туризму на Хмельниччині. Які сегменти цієї сфери не задіяні в нашій області? Що вдалося зробити за останній період? І які цікавинки приготували туристичні центри нашого краю для наших внутрішніх туристів і гостей за кордоном? Про це все сьогодні говоримо із гостями студії. Знайомтеся. До нас сьогодні завітали директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Григорович Погорілець. По ліву руку від мене Альона Леонідівна Козема, директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради, та Вадим Анатолійович Савчук, заступник Кам'янець-Подільського міського голови. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, не зайвим, мабуть, сказати, що Хмельниччина за кількістю пам'яток і архітектурних, і культурних, і природних входить до трійки, мабуть, найбагатших територій нашої держави. Разом з тим, за сумною статистикою, стан, зокрема, пам'яток архітектурних, історико-архітектурних, на жаль, потребує суттєвої уваги і викликає занепокоєння. Що вдалося зробити за останній час, аби ті перлини Хмельниччини принаймні були в такому стані, аби до них хотілося їхати не лише таким от поціновувачам історії, архітектури, а й туристам, які їдуть за чимось красивим, гарним і унікальним? За останні 2 роки в Меджибіжі, в державному заповіднику, збулися величезні зміни, тому що за останні 8 років це вперше пішли кошти на проведення досліджень, пішли на реставраційні роботи і, в першу чергу, протиаварійні та консерваційні. Зрозуміло, людина, коли приїжджає у фортецю і бачить, що там щось відбувається, я маю на увазі в хорошому. Тут розкопки. Розкопки. Тут щось роблять. Так, навіть наші депутати, які проводили день депутата в Меджибіжській фортеці, вони були приємно вражені, що діють музеї, що проводяться реставрації, що працює церква, відкриті двері церкви, і там відбуваються служби. І я думаю, це дійсно такий є прорив в тому, щоб приїхати і побачити. Притому ми зараз це використовуємо, щоб приїхати, побачити, що є зараз, і приїдете через певний час, побачите, які відбудуться зміни. І приїдьте волонтерам, допоможіть. Так? Само собою, волонтерський рух, це в нас дійсно вже 4 роки підряд набирає розмаху, і в минулому році він вже став у нас міжнародним. У нас були представники з Чехії, Британії і Туреччини, які працювали разом з нами і допомагали і проводити реставраційні роботи, але в першу чергу участь в археологічних експедиціях. А Кам'янець-Подільський, маємо квітку на камені, унікальну фортецю. Що вдалося зробити за останній 2016 рік дивував. Дивував археологічними дослідженнями. Ми були, представляли своє місто на всіх телеканалах України, саме з розкопками, які проводилися на території старого міста. До речі, за останніх пару років фінансування археологічних досліджень було призупинено. 2016 рік був проривним в планах археологічних досліджень. І сьогодні маємо багато цікавих речей, які зацікавлюють туристів, бо розуміємо, що саме одна сама стара фортеця для Кам'янця-Подільського може з часом себе вичерпує, і потрібно туристу показувати, створювати нові локації, запрошувати до міста. Того 2017 рік буде сюрпризним для всіх туристів, які мають і будуть мати бажання приїхати в наше місто. В плані і популяризації міста, і пам'ятків архітектури, на які так само виділяються вже, слава Богу, частково кошти із державного бюджету, із міського бюджету. Хоча проблем, які ви озвучили, є достатньо, бо велика кількість пам'яток архітектури є на території старого міста і самого міста Кам'янця-Подільського. Але, на жаль, зі сторони держави поки що нема такої підтримки, особливо фінансової, для допомоги в тому, щоб утримати ті пам'ятки архітектури, які цікавлять сьогодні українського і іноземного туриста. Разом з тим, місто знаходить гроші.
Шукаємо різні шляхи, шукаємо варіанти, де можна себе популяризувати, працюємо з містами-партнерами для того, щоб якось допомагати. На жаль, поки що не маємо таких грантових програм цікавих для того, щоб могли фінансувати і реконструювати пам'ятки архітектури. Допомагають непогано нам і наші депутати, народний депутат, який спрямовує кошти державні на реконструкцію пам'яток архітектури, розташованих в старій частині нашого міста. І того року були виділені з міського бюджету близько 1 мільйон гривень для реконструкції пам'яток архітектури міста. Але суми потрібно набагато більше з нулями, чим вони дійсно є. От зараз перед формуванням бюджету комісія, яку було створено за розпорядженням міського голови, робила обстеження тих пам'яток, які знаходяться на території старого міста. І близько 12 тих пам'яток, які знаходяться в стані, який потребує негайного реагування. Це і, тобто це пам'ятки національного значення? Так, і національного значення, ті, які перебувають на балансі комунальному, і які входять до складу комунального підприємства Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника. І, звичайно, це, як каже Вадим Анатолійович, величезні кошти. І джерелами для таких, для підтримки, принаймні для розробки проектно-кошторисної документації, це є міський бюджет в першу чергу. Але вже після того, як формується чітка картина бачення фінансової складової, то ми, звичайно, звертаємося і в фонд регіонального розвитку, заповнюємо аплікаційні форми і намагаємося отримати фінансування і з обласного бюджету, і шукаємо і грантову підтримку. Зокрема, минулого року було завершено другу чергу ліквідації і реставрації пам'ятки архітектури башти Нова Західна на території старої фортеці. І це було зроблено за кошти фонду регіонального розвитку. Це от були такі перші кошти з державного бюджету, які прийшли в наше місто саме на цю статтю витрат за довгий час, за довгий тривалий час перерви, починаючи з 2008 року, здається, було припинено будь-яка державна підтримка. От зараз вже є якісь сподівання, що все-таки ми будемо мати таку підтримку із фонду регіонального розвитку з держави та з обласного. Разом з тим, мабуть, не завдяки, а всупереч, Кам'янець є тим, ну, мекою туризму, мабуть, для Хмельниччини і саме фестивальною мекою. Давайте поглянемо, як це відбувається. Далі продовжимо. Кам'янець-Подільський з кожним роком все активніше завойовує статус однієї з найпопулярніших фестивальних столиць України і, без сумніву, є мекою туризму на Хмельниччині. Цьому сприяє згуртована та цілеспрямована робота на результат тандему влади та бізнесу і перші плоди впізнаваності та популярності славетний Кам'янець уже збирає. Скажіть, будь ласка, скільки фестивалів за рік сьогодні, нині вже проводить Кам'янець-Подільський? Сьогодні Кам'янець-Подільський представлений вже близько 40 фестивальними заходами. В календарі фестивальному на 2017 рік вже можна ознайомитись. Але більш такі популяризовані фестивалі, які мають міжнародного значення, це близько 15 фестивалів. Є ряд фестивалів, які себе вже вичерпали, шукаємо шляхи для того, щоб замінити на більш популяризовані заходи, які би долучили іноземного туриста. Бачимо, що 2016 рік приніс збільшення потоку іноземних туристів по статистиці відвідування нашого музею. Це тішить нас і всю Хмельниччину, бо популяризація не тільки Кам'янця-Подільського, на всієї області в зацікавленості іноземним туристам. Сьогодні ми можемо говорити про перспективні фестивалі, які були на слуху всіх туристів. Це Республіка, яка в 2016 році зібрала більше 10 тисяч туристів.
Ну, власне, як це відбувалося, ми згадаємо згодом в передачі. Цього року, на цей період, тут вже відбулися різдвяно-новорічні свята. Що найближчим часом чекає гостей і туристів Кам'янця? Того року ми спробували запустити проект на День закоханих. Включили його в графік фестивалю до Дня закоханих Кам'янець, місто закоханих. Були розроблені локації по місту. Такі цікаві, це був пробний етап для того, щоб підготовити сьогодні наших кам'янчан, і наших жителів міста, і в першу чергу і гостей, які планують приїхати, і готували на 2017 рік цікавий пілотний проект «Одруження за 24 години», який має сьогодні 24-го саме числа лютого стартувати, 14 лютого стартувати в Кам'янці-Подільському. Плюс до цього будуть залучені всі ті заходи фестивального фестивалю, який був започаткований в 2016 році. Тобто це пілотний проект, який буде давати можливість всім бажаючим одружитися в нашому місті за 24 години на території нашого музею. Тобто буде створені, відкриваємо такі невеличкі секрети для наших туристів майбутніх, які будуть, привідкриваємо. Буде працювати в Кам'янці таких 4 локації в музеї, де кожен бажаючий може себе там зареєструвати свій шлюб дуже швидко, комфортно, з величезною кількістю послугів. Не виключаємо і такий варіант, що можна і на кулі повітряні зробити таке пропозицію руки і серця і розписатися. Теж це буде документально оформлено за 24 години. Сьогодні готуємося для цього ноу-хау. Є підтримка із Хмельницька, особливо з управління юстиції Хмельницька. Це пілотний, ще раз наголошую, проект, який започаткує свою роботу 14 лютого 2017 року. Так що запрошуємо всіх. Ну, тобто, і продовження, напевно, тих новинок, які ми готуємо для туристів, це відкриття туристичного сезону обов'язково, традиція нашого міста. І ми вдруге вже цього року будемо проводити медіафорум, який поєднує в собі і ресурс медійників, і ресурс власне туристичного бізнесу, і робить все для того, щоб поширити інформацію про нашу туристичну дестинацію за межами України і в Україні, бо кличемо туди наших партнерів з-за кордону. Також, напевно, нове, чим будемо приваблювати в 2017 році, це вже розкручений фестиваль малої авіації, це великі музичні фестивалі, які готуються в нашому місті, і Грандфест, і Опен Поділля, і Перлина Поділля. Вже традиційними стали в нас фестиваль оперного мистецтва, готується фестиваль класичної музики на серпень місяць. 2017 рік – це рік, коли ми будемо відзначати сторіччя від визвольних змагань першої половини ХХ століття. А Кам'янець, як ви пам'ятаєте, це остання столиця УНР, а у нас є фестиваль «Остання столиця», тому він буде більш масштабніший, ніж попередні роки, попередні фестивалі. Відновлюється, бо лише в 2009 році був проведений такий фестиваль, а зараз ми його з новою потужністю будемо готувати. Це ретро-фестиваль в Кам'янці-Подільському, вже розпочалася реклама цього фестивалю. Тобто заходи, які формуються в фестивальному календарі, вони різні, на різну цільову аудиторію, розраховані тобто, на поціновувачів. Тобто на кожен кольорі смак? Абсолютно. Ми намагаємося задовільнити усіх, і кожен вже зараз може обрати для себе той час, коли варто приїхати в місто не тільки, щоб подивитися його історичні принади, а ще й побути на якісь цікаві події і отримати приємні враження від того. Олеже Григоровичу, Межибіж теж не поступається кількістю фестивалів, може трошечки. Разом з тим, теж дуже багато різноманітних цікавих ідей реалізуєте для того, аби привабити туриста, різного туриста. Прошу режисера згадати, показати, як відбувалася ніч у музеї в Межибожі, а далі ми продовжимо розмову.
Меджибіська фортеця вперше долучилася до європейської практики проведення ночі музеїв. І дійсно сьогодні, напередодні Всесвітнього дня музеїв, ми проводимо, відкрили свої ворота не в звичні 9 годин ранку, а відкрили майже напередодні ночі. І наші відвідувачі будуть мати можливість побачити, як же ж виглядає фортеця вночі. Працівники заповідника заздалегідь підготувались до нічного дійства. У програмі майстер-класи з археологічних розкопок для дітей, екскурсії і не тільки. Це ті місця, куди ми зазвичай не пускаємо відвідувачів, але сьогодні до такого свята ми зробили такий сюрприз для наших відвідувачів. Ну і зрозуміло, ті наші екскурсії, які сьогодні розповідають про таємниці Меджибіської фортеці, вони теж зацікавлять наших туристів. Частиною програми були також відвідини екстремальних та утаємничених закутків фортеці. Серед них – підземелля середньовічного замку. Охочих відвідати підземну печеру чимало. Підземні ходи Меджибіського замку унікальні, розповідає Олег Погорілець. Підземелля цікаве тим, що воно нестандартне. Такого будівництва фортифікаційного в Європі немає. Вперше такий бастіон зведений не на рівні землі, а на висоту майже 10 метрів. І ось сьогодні наші відвідувачі можуть побачити від верхніх поверхів до самих нижніх, а знизу їх зберігається ще 3 поверхи. Та дивували відвідувачів не лише підземеллям 14 століття, а й власне нічними екскурсіями у музеях фортеці. Переглядом документальних стрічок про Меджибіж просто неба. Місто – майже Бога. Річки Південної колись називали Богом, а його притоку – Божко. Також учасники «Ночі музеїв» взяли участь у флешмобі «Night of Museums». Стоїмо! Меджибіж! А на завершення на відвідувачів чекало вогняне шоу. Отже, Олеже Григоровичу, це один із фестивалів. Скільки за рік загалом проводить Меджибіж таких грандіозних акцій? Ну, грандіозних, величезних ми не можемо проводити, тому що ми обмежені все ж таки територією фортеці, а не цілим старим містом, як Кам'янець. Але 6 фестивальних заходів ми маємо, і кожен рік вони набирають розмаху. Тому що все прийшлося формувати буквально от за останні 5 років сформувався такий фестивальний напрямок в діяльності нашого заповідника. І починаємо ми, як завжди, традиційно з ночі музеїв. Ночі музеїв – це дійство, яке європейського, світового значення. Навіть всі фін пам'ятають ніч в музеї. І кожен рік ми знаходимо щось цікавеньке, достаємо з наших фондів те, що ми ще не показуємо нашим відвідувачам. І це спеціальні тільки сьогодні, як, наприклад, пляшка вина, якій більше 150 років, яка зберігається закопана цілий рік, і тільки один раз на 4 години достається, щоб не порушити там температурний режим, все інше. Ну, а в цьому році наша ніч музеїв ще доповнюється величезним дійством на 3 дні майже. Це етнографічна, антикварна ярмарка. Тому що багато людей приїжджають і бачать, які скарби в нас є, а де це можна придбати. Так ось ми запрошуємо всіх тих, хто володіє ось такими скарбами етнографічними, а це і сорочки, це рушники, це і стародавні шафи, вози і все-все-все інше. Вони можуть приїхати до нас всередині травня, це буде там 14-15 травня, і прийняти участь і у ночі музеїв, і залишитися на території фортеці, в наметі переночувати і прийняти участь у цій величезній ярмарці. Це практика світова, і нам її порадили наші друзі з Британії. Кажуть, чому ви не проводите? Говорять, це ж от там кожен тиждень десь ярмарка відбувається. Скажіть, будь ласка, до речі, а як часто ті туристи іноземні, які випадково потрапили до Меджибіжа, стають добрими друзями і тими, хто популяризує, розповідає про Меджибіж своїм друзям, своїм знайомим, які далі несуть ту інформацію, що там, на Україні, є таке містечко, є таке унікальне місце, як Меджибіж? Так, ну, стратегічно в нас кожен відвідувач – це наш рекламоносій, безкоштовний.
Тому що як він приходить до нас, він вже отримує наш календар фестивальних заходів і повністю інформацію, де нас в Фейсбуці знайти, де нас знайти на сайті і все інше. І це дуже дієво. Дійсно, якщо навіть тобі вже ти побачив і, здається, все вже знаєш про Меджибіж, то можеш їм передати друзям. А іноземці, дійсно, це такий ще теж скритий резерв, який в нас дуже не використаний, тому що останнім часом ті, хто їхав особливо відпочивати в Крим, зараз вже не їдуть в ту сторону, і через те вони не заїжджають до нас. І ми стараємося, в першу чергу, працювати і з науковцями, і з туристичними фірмами. Але і випадкові зустрічі, ось як буквально позавчора в нас була делегація, Оливкова гілка є така громадська організація, яка допомагає нашим воїнам АТО і в реабілітації, і які поранені. Вони до нас приїхали, троє іноземців, з гідом, зрозуміло, з тих, хто їх запрошував. І кожен з них поїхав з нашим довідничком. На тому довідничку було написано побажання від директора. І я думаю, що вони повернуться. Вони повернуться, тому що я думаю, що саме головне – це спілкування. Якщо ти приїхав і просто як відвідувач, коли до тебе приходять, питаються, що вам сподобалось тут, що не сподобалось, а з чим ви займаєтесь? І тоді ось ця розмова, яка люди могли бути всього на всю годину, то ми 3 години обійшли всю фортецю, спускалися в підземелля, піднімалися на вежу, і ми вже розсталися друзями, обмінялися інформацією, і ось так працює, скажімо так, це вже народна чи народна пошта, чи народна реклама. І ми в подальшому, зрозуміло, будемо підтримувати такий напрямок. І чим більше будемо мати друзів за кордоном, тим більше до нас будуть приїжджати і відвідувачі. Скажіть, будь ласка, а гранти, можливість брати участь у таких от акціях, аби відродити, аби розвинути туризм і зберегти унікальність Межибужа, що тут вдається робити? Ну, зрозуміло, треба завжди поєднувати туризм і збереження пам'ятки, тому що це наше основне завдання. Тому, кажуть, завжди існує якась така межа навантаження. І якщо б зараз до нас приїхало в рік не 40 чимось тисяч відвідувачів, а 400 тисяч, я думаю, що фортеця би, можливо, не витримала в такому відношенні. В такому стані, як вона є. Так, і в такому, як з тою інфраструктурою, і з тим аварійним станом. Зрозуміло, що потрібно це розвивати. І ми щорічно приймаємо участь в кількох грантових програмах, подаємо заявки, маємо цілу пачку таких гарних з гербом Сполучених Штатів Америки, де нам дякують, що ми прийняли участь в цьому, ну, не в цьому році. Але... Дякуємо наступного разу. Так, так, але є в нас кілька програм, які і з фондом Ротшильда ми спрацювали по проведенню, наприклад, міжнародної конференції по збереженню єврейського спадку в музеях України. Ну, і невеличкі такі ще, кажуть, на туристичні, але зрозуміло, тільки великі кошти можуть дати ефект, такий швидкий ефект. Поки що цю роль виконує наша обласна рада, яка фінансує вже поспіль 2 роки, фінансує проведення в нас реставраційних робіт. І за що ми їм дуже вдячні, і це від щирої душі, як кажуть, кожному депутату нашої обласної ради. Хто проголосував, власне? Так, хто проголосував, хоча були різні, так. Я хотіла би повернутися до Кам'янця-Подільського, до міжнародного фестивалю «Республіка», а далі поговорити про те з нашими гостями, як такі фестивалі приваблюють чи збільшують кількість туристів на Кам'янеччині. Прошу, будь ласка, сюжет і далі продовжимо. Чотири дні гарної музики та неймовірної атмосфери Кам'янець-Подільський перетворився на справжню музичну республіку, яка об'єднала тисячі шанувальників фестивального руху з України та з-за кордону. Тут кожен міг обрати собі музику до смаку, поза як на різних сценах виступали і рок, і поп-виконавці. Потішили цьогоріч і любителі важкого металу. Їжджу на фестиваль вже 5-й рік підряд. Емоції просто уйма. Это самый лучший фестиваль, который существует в Украине на данный момент. Даже Захід-фест отдыхает просто. Это не первый раз на республике, нам подобається. Все файно. Все супер. Найкращий фестиваль в Украине. Я решил подарить людям радость и обнимать их бесплатно. Вот, ну, как вы можете заметить, меня много кто уже обнял.
The Hard Kids, Vivienne Mort, Трубецької, Вагоноважатий, Запаска, Моторола. Цьогоріч республіка розширила свої музичні та просторові межі. Гостей фестивалю тішили виконавці одразу з 5 сцен, одну з яких розташували прямісінько у фортеці. Республіка дійсно особливий фестиваль. Тут не доводиться нудьгувати біля намету в очікуванні вечірньої програми, бо в стародавньому Кам'янці є куди піти та на що подивитись. Ну, мені не дуже подобаються фестивалі на стадіонах, чи так, в аеропортах, чи в полях, тому що тут дуже багато локацій, можна ходити, дивитись різні сцени, тут їх 5, плюс нічна 6. І заодно ти, гуляючи по місту, бачиш файне старе місто. Республіка – це не лише музичний фестиваль, а й фестиваль вуличного мистецтва. Тож тут на кожному кроці відбувається щось цікаве. Ось так завернеш у один із двориків місцевої кав'ярні, а тут Арсен Мірзоян прикрашає сіру бетонну стіну своїм малюнком. За 3 години роботи з-під пензля українського музиканта з'явився чорно-білий портрет американського кіноактора та режисера Чарлі Чапліна. Для всіх фанатів британського гумору. Коли вчився малювати, я одразу втік з художньої школи, бо я був ще молодий і я не розумів, чому вони хочуть мене навчити. Мені здавалося, що я вже все вмію і марно витрачаю час. А потім вже з роками я... А з роками я вже збагнув, що я був неправий. За 6 років існування фестивалю художники з різних країн світу створили більше 50 муралів на стінах будинків, перетворивши Кам'янець на своєрідну галерею просто неба. Цю традицію продовжили і цьогоріч. Над новим малюнком працювали художники, які спеціально приїхали на республіку з Одеси. Ми працювали над ним 2 дні повних. Ми приїхали неділю тому. І ми його почали малювати ввечері, підсвічували проєктором, щоб намалювати лінії основні, а потім розмальовували його так, як було заплановано. Тож у новому місці з'явився ще один арт-об'єкт довжиною в 30 метрів. Зобразили на ньому лучників, засновників Кам'янця, братів Коріатовичів та легендарного швейцарського героя Вільгельма Теля. Власне, от такі міжнародні фестивалі, як вони збільшили, розширили географію туристів, які приїжджають до Кам'янця-Подільського? Ну, перш за все, з підходом якісним до фестиваля, можна говорити відверто, що 6-й фестиваль «Республіка» був набагато якісніше попередньо, бо було представлено близько 5 сцен, близько 100 артистів, які розважали учасників, гостей фестивалю, і більше 10 тисяч саме туристів, які приїхали в Кам'янець-Подільський на такий грандіозний фестиваль. Можна акцентувати увагу на тому, що і був присутній посол Швейцарії, який всі ці дні перебував на фестивалі, відвідав всі сцени. На любий смак була музика, і він сказав, що він в подальшому буде підтримувати організаторів саме цього фестивалю і буде робити все можливе для цього, щоб масштаби фестивалю збільшувалися саме на міжнародній арені. Що говорити про надходження, які поступали в казну міста, самі розумієте, що якщо приїжджає додатково ще 10 тисяч людей в місто, це і трансфери, це і сфера послуг, і готельєри, вони були задоволені. Час був вибраний організаторами ідеальний, це були перші числа вересня. Ви знаєте, що Кам'янець-Подільський – це молодіжне місто до того всього, вся кількість студентів тобто студентство була вже присутня. Вже, да. Плюс до того, кожен студент популяризував на своєму вже студентському рівні про те, що такий фестиваль буде тобто проходити в перших числах. Тобто соцмережі спрацювали на Кам'янець-Подільський. Да. Угу. І організатори, потім ми проводили зустрічі, аналізували, говорили, що да, було важко, вони для себе підняли планку із-за великої кількості гуртів, які були запрошені, популярні гурти, але було набагато цікавіше, ніж попередніми роками. Запевняють і готують до того, що 2017 рік буде взагалі ще більш масштабніший. Ще більш масштабніший. Ну і я так
тільки реплікою доповню. Ми тісно співпрацюємо з готельним ресторанним бізнесом. У нас створена асоціація готельєрів і рестораторів. От, власне, це той бізнес, який від подіївого туризму отримує прямі прибутки. Тому вже з огляду на те, як відбувся фестиваль «Республіка» в 2016 році, бачення готельно-ресторанного бізнесу по підтримці цього фестивалю змінилося ще в кращу сторону. Вони вже можуть вирахувати, порахувати, які прибутки вони мають від того, що приїжджають туристи на фестиваль. І зараз, наприклад, ми от спільно з Вадимом Анатолійовичем, з готельєром і ресторатором, готуємо такі анкети підтримки подієвого туризму, щоб зрозуміти, наскільки наміри нашого готельно-ресторанного бізнесу є справжніми по підтримці фестивалів. І ми вважаємо, що саме такі фестивалі, як «Республіка», дали зрушення в свідомості готельєрів і рестораторів, бо вони зрозуміли таку пряму що залежність. Це не просто фестиваль, це не просто там щось місто робить, а це пряма залежність до їхнього зростання, до їхніх прибутків, отже розвитку їхнього бізнесу. Я бачу, ви хотіли більше додати. Того, реклама. Як говорив вже колега, кожен приходив своїм смартфоном, з телефоном. Якщо більше 100 артистів, навіть кожен артист фотографував себе на фоні фортеці, бо одна із сцен була саме на території фортеці. І це вже пряма реклама, популяризація абсолютно безкоштовно. Кожен турист, який приїхав, принаймні одну фотографію на згадку повіз. Соцмережі працювали активно і продовжують зараз працювати і розкручувати фестивальні календарі, не тільки «Республіка», а й всі фестивалі, які відбуваються знаю, в місті. Знаю, що не лише соцмережі працюють на Кам'янець-Подільський. Не знаю, от зараз запитаємо Олега Григоровича, чи вони використовують таку практику, але знаю точно, що про фестивалі, які вони мають бути найближчим часом впродовж року у Кам'янці, можуть дізнатися і в Одесі, на сітілайтах, і в інших містах України, так? Так, да, ми цікаво прийшли 2016 роком таким кроком, що ми подаємо інформацію, але ми подаємо інформацію, і нам здавалось, і ми в підтвердження цього бачили, що її було б достатньо, да? Бо ми думали, що в Кам'янці достатньо тої інформації, яку отримує турист. А коли почали працювати з містами, які підставили своє плече, це і Львів, так само, Чернівці, Одеса, Тернопіль, Умань, і ті міста побратими, з якими ми працюємо, ми почали подавати завчасно графіки календарні своїх фестивалів, ми побачили, що це набагато якісніше працює, ніж той закритий простір, з яким ми пару років працювали в місті. Ми обмінювалися тою інформацією, яку надавали нам інші міста, і така співпраця, вона в подальшому буде, я думаю, що так, ще більш дружньою, вона дасть результати і для кожного міста. Тобто в подальшому нас було і в Умань запрошено на ті заходи, і Умань, місто побратим, з якими ми підписали угоду співпрацю, багато взяло з тих заходів, які ми в місті проводимо, і вже перенесли на своє місто. Тобто це дуже хороша популяризація не тільки міст, не тільки обласних центрів, а всієї України. Тобто, і взаємна, вона вигідна як для одних, всіх, так і для інших. Ясно, міст, тому що одеський турист так, це може зацікавитися і приїхати до Кам'янця-Подільського. Меджибіж. Я знаю, що вже не перший рік є логотип. Є сторінка в соцмережах. Яким чином ще популяризуєте, окрім отих безплатних популяризаторів, які приїздять в Межибіж, набираються маси емоцій і далі продовжують? Зрозуміло, що ми стараємося приймати участь в туристичних ярмарках, які в нас відбуваються, в туристичний форум, який був в минулому році в Тернополі, величезний, з величезною кількістю гостей іноземних. Але спеціально статті навіть витрат заповідник не може собі дозволити, тому що воно просто не передбачено. Туризм – це не є наша діяльність, ми – пам'яткоохоронна діяльність. І зрозуміло, колеги з Кам'янця можуть планувати такі витрати. Ми тільки можемо поки що надіятися і формувати ось такі безкоштовні, кажуть. Але ми знаходимо, значить, шляхи. Третій рік поспіль у нас проходить музейний форум. Це раніше був такий захід для музейщиків. Закритий клуб. Так, закритий клуб. Цього року ми вирішили запропонувати всім музеям виставитися в нас. Протягом місяця, цілого місяця музеї будуть мати можливість виставлятися в нас, представляти себе.
Зрозуміло, це реклама, яка вже буде працювати і для них, і відповідно ми потім будемо мати преференції, коли можемо виставити свою рекламну продукцію в них, в їхніх музеях. А ми практично маємо зараз географію всієї вже України. Якщо ми починали з регіонального, з наших місцевих музеїв, то тепер ми вже представлені всією Україною. Зрозуміло, що і фестиваль «Стародавній Меджибіж» – самий розкручений фестиваль середньовічної культури, який вже, надіємося, в цьому році буде 11-тим. Він теж спрацьовує на рекламу і дуже потужно спрацьовує. Ну і новий фестиваль, який ми всього-навсього втретє будемо проводити в цьому році, це «Гарбузова ніч» у Меджибіжській фортеці. Як це було минулого року? Давайте подивимося, а далі продовжимо. Смачно поїсти та весело провести час у Меджибіжській фортеці запрошують на гостину. Вже другий рік поспіль тут збирають гостей на гарбузову ніч. Обіцяють насичену програму з показом етнічного українського вбрання, майстер-класами із різноманітних ремесел та перегонами на тарантасах. Цьогоріч ми доповнюємо програму перегонами на тарантасах, які ми проводили влітку, скажімо так, і сподобалось багатьом. Це буде і пошук гарбузіли, у нас вже свій є гарбузіла. Це буде найбільший гарбуз, буде величезні ваги, на якому будуть зважувати, який гарбуз найбільший. І це буде дуже цікавий і такий вартісний приз за гарбузіло. Але традиційно це будуть і конкурс світильників, і конкурс екібано. А в цьому році ми ще доповнюємо такою великою етноярмаркою, на якій буде представлено вироби народних майстрів і також старовинна українська. Родзинкою свята, як і минулоріч, має стати його величність гарбуз. Ароматна наливка, каша із старовинного столітнього казана – це ще не повний перелік фестивальних смаколиків. Окрім трьох рецептів гарбузової каші, яку ми традиційно варимо і пригощаємо наших відвідувачів, крім узвару з гарбуза, в нас буде ще багато різних смаколиків гарбузових, саме з використанням гарбуза. Це готується і кандібар готує, і діти готують для того, щоб продавати, і потім зібрати ці гроші і відправляти благодійні внески для інтернатів. Це цілі кафе, які вивезуть свої якісь цікаві такі смачні речі. Та найбільше розваг тут обіцяють для наймолодших. Дітлахи зможуть взяти участь в розкопках та гуртом шукати скарби, заховані в старовинній фортеці. Також для малечі підготували конкурси та забави, а ще майстер-класи, на яких можна буде виготовити сувенір на згадку про фестиваль. Власне, Олеже Григоровичу, так відбувалося минулого року. Так. Що побачили, які нові ідеї родилися за підсумками останнього фестивалю? Ну, саме головна ідея, чи якби те, що ми результат, це те, що дійсно такий фестиваль затребуваний. Тобто для нього є свій відвідувач. Це в першу діти, які з собою ще й приводять батьків. І родини. Цілими родинами. Тому йдуть родини. І це дійсно, якщо ви навіть з цього невеличкого сюжету помітили, ми не шукаємо тих хеллоуінських якихось героїв. Ми шукаємо своїх героїв. А в нас досить в українській міфології своїх героїв. Їх треба згадати. Тому що це починається з дитячого садочку, і ця міфологія повинна розвиватися. Разом з тим, для того, аби та родина затрималася надовше і безпосередньо в державному історико-культурному заповіднику, і загалом в Меджибожі вже, так. Для цього потрібна інфраструктура. Чи є ота співпраця, чи є розуміння отієї об'єднаної територіальної громади, яка вже створена, так, вже одна з перших, вже, в області, одна з перших, яка створена в області, чи побачив заповідник своє місце в розвитку громади, і громада побачила його для того, як, ну, в своїй стратегії? Так, ну, заповідник є ось тим локомотивом або тою дійсно фортецею, яка... Але його ж не можна використовувати, ну, безкінечно, треба ще й вкладати. Ні, ну, зрозуміло, громада повинна вкладати в розвиток інфраструктури. І сьогодні, от в минулому році ми приймали участь в канадсько-польському проєкті по розвитку громад. І дійсно вже сама громада чи керівництво громади побачило, що якщо ми не зробимо туризм основним напрямком, то ні промисловість, ні сільське господарство не витягне розвиток громади. Тому що є перший ешелон – це фортеця, це Меджибіж, історичні пам'ятки, і є інший, другий ешелон – тил. Це ті, хто буде приймати
наших відвідувачів, які змогли б ночувати, і ті, хто будуть надавати послуги. А сьогодні ми не маємо ні зелених садиб, не маємо ні власних сувенірів, ні власної екопродукції. І це величезний потенціал. Здавалося, було б цікаво зірвати того гарбуза на городі, в тій екосадибі, так. І далі приготувати від того, як зірвати, і до приготування у тієї каші. Так. Це міг би бути ще один, цілий день, і ми запрошуємо жителів нашої об'єднаної територіальної громади до проведення ярмарок. Під час наших фестивалів ярмарок несіть свою продукцію, реалізовуйте, ви її швидше продасте, чим продаєте там на базарах і все інше. Чи поїдете до обласного центру. Так. І ми зараз працюємо над програмою розвитку туризму, тобто саме громади. Тобто ми даємо свої пропозиції, громада шукає свої пропозиції, і в цьому році ось ми зараз будемо подаватися на грант теж для розвитку туризму. Величезні пропозиції, починаючи від казівників містечку. Містечко не має навіть своїх казівників, де в них знаходяться пам'ятки національного значення. Водночас Меджибіж має свій логотип. Так, а Меджибіж має і туристичний логотип, має і, кажуть, фортечний логотип. І зрозуміло, ми це використовуємо. Але якби він був на кухлику, якби він був на сумці, так. Якби він був на отому сувенірі, було б краще, правда? Так, чесно говорячи, ми теж маємо невеличку нашу крамничку, але це повинна бути ціла індустрія сувенірна. А якщо врахувати, що в нас ще і захоронений Баал Шемтов, до якого їдуть хасиди з усього світу, то це, моє бачення, що центральна вулиця, яка вже з минулого року носить назву Замкова вулиця, має бути вулицею старовинних кафе, музейчиків, аптек, і це дуже реально. І ось цих там 500 метрів від фортеці до некрополя, єврейського некрополя, це повинна бути дійсно така туристична вулиця, де ні транспорту сучасного не повинно бути, ні сучасних речей, і все повинно відтворювати дух ось того стародавнього Меджибожа, який в свій час мав 12 тисяч населення і вважався найкращим містечком Подолії, як писав Сіцінський. А от у Кам'янці зафіксований отой новий рекорд України, так? У нас багато рекордів. Але саме з приводу сувенірів, так? Так. Він зафіксований, Кам'янець-Подільський завжди хоче здивувати свого туриста, і особливо він дивує на відкриття туристичного сезону. Вже така практика є. І цього року був рекорд України, найбільший магніт в 3D форматі. Він, його розміри були 2 метра на метр там 20. Ви, якщо прикладаєте до нього мобільний телефон, то можете бачити відеосюжет про фестивалі, які відбуваються в нашому місті. Що цікаво, що крім цього огромного магніта, який попав в Книгу рекордів України, є можливість придбати на території нашого міста і старого міста маленькі копії цих магнітиків, де ви маєте можливість, переглядаючи цей магніт, побачити, дивлячись на нього через свій смартфон, подивитися фільм про Кам'янець-Подільський фестивальний. І розроблений цілий додаток, так, для Володимира? Так, і цікаво, щодо теми популяризації міста, все ж таки, якби ми не працювали над виданнями телевізійними, журнальними і так далі, тому подібне, електронні видання, електронний інтернет-ресурс, він сьогодні потужний, і треба з ним працювати. Ми пробуємо створити один єдиний такий інформаційний простір, який називається «Кам'янець туристичний». Ми розробили додаток, який працював перших півроку 2016 року тільки під системи iOS, мобільний додаток, який називається «Кам'янець туристичний». Наступних півроку ми тестували і вже пройшли хорошо тестування, ми вже розробили додаток, який працює для всіх видів телефону, і паралельно створили сайт, який називається «Кам'янець туристичний», де можна отримати повністю всю інформацію. Чому було цікаво саме мобільний додаток? Бо сьогодні всі мобільні, і не для всіх цікаво десь шукати комп'ютер, заходити на сайт, дивитись, навіть через телефон це незручно. Якщо ви спробуєте після ефіру собі завантажити цей додаток, він називається «Кам'янець туристичний», ви побачите всі пам'ятки архітектури, ви побачите заклади харчування, відпочинку, розваги, афіши, графіки фестивалів. Зараз будемо ще доповнювати його нашими екскурсоводами, і дуже багато ще є ідей для того, щоб створювати розклад маршруток, які в нас їздять
так само прослідковую міг по навігатору, що зручно для туриста, бо турист бачить, де сьогодні автобусне сполучення залізничне. Веб-камери, у нас велика кількість вже в Кам'янці-Подільському камер, де можна в реальному часі подивитися, що відбувається, навіть подивитись, навести на старе місто і подивитися, який захід сьогодні відбувається на Ратушній площі. Будь-якого куточка землі. Землі, так. І це дуже хорошо, бо знову ж це приваблює в першу чергу іноземного туриста, який цікавий сьогодні нашому місту. Власне, для того, щоб побачити усі замки України, скоро достатньо буде поїхати лише до Кам'янця-Подільського. Щоправда, не в усій їх красі, принаймні в мініатюрі, так? Так, в мініатюрі, але, напевно, в усій красі. В усій красі, тільки в мініатюрі. Тому що серед тих 25 замків, які запропонуються в рамках цього проєкту для відвідувачів, є навіть ті замки України, які на сьогодні зруйновані, не відновлені. Але от в Кам'янці-Подільському, у цьому парку, їх можна буде побачити. Тобто замок Синявських можна буде побачити в Кам'янці-Подільському. Так, я вже знаю навіть у кому місці. Так. От, цим буде привабливо ще й тим, що цей парк мініатюр знаходиться дуже в гарному мальовничому місті старого міста, поблизу Вірменського бастіону, з гарним виглядом на наш власний замок, Кам'янецький старий замок. І це буде такий, я думаю, що знову ж таки проект для популяризації нашого міста, тому що будь-яка новинка, яка приваблює туриста, це додатковий ресурс для приваблення їх. В Межибіж зараз працює теж в цьому напрямку. Робите багато для того, аби туристів було більше. Окрім тих ідей, які вже озвучили, що ще ховаєте під сукно, чого б хотіли дочекатися для заповідника і для містечка, яке має досить мальовничі краєвиди? Ну, по-перше, дуже хотілося б для містечка, тому що те, що ми робимо, ми працюємо на громаду в першу чергу. Тому що багато проблем в громади від економічних, там, і екологічних. Але я думаю, що Меджибіж таки стане ще однією мекою, великою мекою нашої області, куди буде їхати велика кількість туристів. І вони будуть їхати і подивитися архітектуру, і відчути дух того старовинного містечка, малесенького містечка, яке має славну історію більше 850 років. Вони будуть і відвідувати ці святі місця, а ми зараз розробили вже маршрут духовні святини Побожжя, тому що річка Південний Буг, раніше Бог називалася. І ми маємо в Летичеві храм, сантуарій Матки Боскої Летичовської, маємо в Головчинцях монастир жіночий, маємо в Меджибожі замкову церкву, яка має величезну історію, маємо захоронення Баошемтова. Це релігії, це історія народів, і це, мабуть, що ось та енергетика, яку ми можемо відчути і доторкнутися до неї. І маємо залишки, спогади про славетні козацькі битви. Зрозуміло. Це окремий напрямок наших досліджень. Ми проводимо дослідження, пошук місця битви під Пилявцями, і це величезний проєкт, який ще спрацює, тому що на сьогодні місце не знайдено. Так, місце зроблено, зроблено в курган як місце, а саме місце ми проводимо археологічні експедиції, ми проводимо пошук. Але на сьогодні ще, і це теж буде така величезна прорив для нас, тому що ми хочемо, щоб це було меморіальне місце, поле битви. І ми хочемо, щоб це була частина нашого заповідника. Ми, кажуть, маємо грандіозні плани, і до ЮНЕСКО ми не знаємо, коли зможемо подаватися і чи зможемо, хоча в нас в стратегії це записано, але в нас поруч за 2 кілометри є замок, залишки замку 16 століття, де ми проводимо дослідження. Ми теж розробили на нього документацію, включили вже в список пам'яток і надіємося, що він теж війде в склад нашого заповідника. Ну а наступний це буде поле битви під Пилявцями 1648 року. Ну, а найближчий фестиваль, по суті, найближча така локація, яка буде в Кам'янці-Подільському, це 14 лютого, так? Що буде? Давайте подивимося і далі продовжимо. Шлюб
б за 24 години Кам'янець-Подільський стане українським Лас-Вегасом. Відтепер закоханих там одружуватимуть за добу. В уряді розширили список міст із запровадження спрощеної процедури реєстрації шлюбу. Окрім Кам'янця, до пілотного проєкту увійшли ще 7 міст. Дотепер одружитися за 24 години можна було лише у Києві, Львові, Одесі, Херсоні та на територіях, наближених до зони проведення антитерористичної операції у містах Маріуполі та Сєвєродонецьку. Загалом в Україні послугою спрощеної реєстрації шлюбу вже скористалося трохи більше 3000 пар. А от для того, щоб зареєструвати шлюб за 24 години у Кам'янці-Подільському, оголошено цілий конкурс. Будь-яка пара з України, які полюбили до одного і хочуть свої відносини зробити офіційними, зареєструвати їх, зможуть приїхати в місто Кам'янець-Подільський і протягом однієї доби, одного дня засвідчити свої відносини і зареєструвати свій акт цивільного стану в даному місті. В чому ексклюзивність? По-перше, місто Кам'янець-Подільський буде перше з таких міст на Хмельниччині. Більше того, місто Кам'янець-Подільський є першим містом необласного значення в Україні, який отримує такий статус. Що треба, щоб перемогти в конкурсі і стати тією першою парою? Бути закоханими. Перше і друге, треба любити Кам'янець-Подільський, бо Кам'янець-Подільський – це квітка на камені, Кам'янець-Подільський – це історичне місто, Кам'янець-Подільський – це молоде місто. І ми хочемо довести, що Кам'янець-Подільський – це місто закоханих. Того запрошуємо всіх, хто має бажання приєднатися 14 лютого і одружитися за добу. Але до цього треба свою історію кохання, свої фото надіслати на поштову скриньку «Шлюб за добу kp@mail.net» або ж зателефонувати за номером телефону 038-49-355-33 і подати заявку для участі у проєкті «Шлюб за добу». Поспішайте стати першими в Кам'янці-Подільському. Що ж, а я бажаю вам, щоб ті, хто будуть їхати зі сторони Меджибужа, обов'язково завітали до фортеці і, якщо ще не бували, обов'язково побували там, якщо бували, побачили щось нове, а ті, хто повертатимуться із Кам'янця-Подільського і їхатимуть з цієї сторони, обов'язково заїхали в Меджибіж. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Дякую. Думайте, аналізуйте, робіть висновки і любіть свій край. Побачимось!